перша думка, яка зразу спадає, з чого почати? Я би почав з такої дражливої речі, як те, що, що не змінив цей виборчий кодекс. В Україні завжди було кілька виборчих систем, одночасно на місцевих виборах. Завжди було так, що мінімум дві виборчі системи. Мажоритарка, сільські, селищні ради, де територія ради ділиться на округа і в окрузі обирається один депутат. Так було завжди. Потім були виборчі системи для міст, для районів, для областей. Вони змінювалися, а ця система залишалася стабільна. Цим виборчим кодексом вперше змінена виборча система, в тому числі для сільських, селищних рад, незалежно від того, проходили вони ОТГ, не проходили вони ОТГ. Для сільських, селищних рад вперше змінена виборча система. Тут вона вперше змінена за часи незалежності України. На рівні сільської, селищної ради у нас виборча система не змінювалася ніколи. У нас завжди була мажоритарна, одномандатна, окружна система. Але попри те, що змінилася система на цьому навіть базовому рівні, у нас все одно залишилося дві виборчі системи. Одна виборча система для одного вида рад, друга виборча система для іншого вида ради.